Солодкий атрибут свята. Історія виникнення кексу походить ще зі стародавнього Рима. А тепер цей десерт – один з найголовніших солодощів у всьому світі. Рецептів різдвяних кексів налічується сотні, однак ми обрали для вас найсмачніший. Про всі тонкощі приготування святкового десерту дивіться далі. Сегодня с вами мы приготовим рождественский кекс бездрожжевой. Для этого нам понадобится сливочное масло, мука, разрыхлитель и специи всякие ароматные, марципан, миндаль, сахар, ванильный сахар и цедра апельсина, цукаты и изюм, замоченные в роме заранее, апельсиновый яблочный фреш, яйца. Ну що, поїхали? Першим ділом збиваємо масло. Для цього нам знадобиться ручний міксер. Масло нам треба взбити в посвітлівшу пишну масу, щоб наситити воздухом і наш кекс став м'яким і воздушним. Збиваємо до кремоподібної текстури. Масло посвітлішало, значить готово. Тепер додаємо до нього цукор, цедру апельсина і ванільний цукор. Змішуємо до однорідної маси. Далі беремо пусту миску і там збиваємо яйця в пишну піну. Наша задача – злегка наситити їх повітрям. Яйчна маса превратилась в піну. В принципі, нам цього достатньо. І ми можемо об'єднати яйчну масу з масляною. Аби маса не розшарувалась, слідкуйте, щоб інгредієнти були кімнатної температури. Далі перекладаємо все у миску побільше. Туди додаємо просіяні борошно і розпушувач, а також мускатний горіх, корицю і імбир. Ви можете додати будь-які смісі, пряные, которые сейчас продаются готовые, либо сами смешать то, что вы любите. Якщо вдома немає спеціального комбайна, не біда. Перемішуємо або міксером з насадкою вінчик, або силіконовою лопаткою. Потім додаємо апельсиново-яблучний фреш і знову перемішуємо до об'єднання. Далі йдуть цукати, попередньо замочені в ромі, родзинки і горіхи. І вмішуємо марципан, який ми нарізали на кубики і обваляли в муці. Тісто готово, переливаємо його в форму, покриту силіконовим пергаментом, щоб не прилипало. І відправляємо в духовку на 50-55 хвилин при температурі 160 градусів. Кекс випікся, час його прикрашати. Для цього готуємо глазур з цукрової пудри і лимонного фрешу. 150 грам сахарної пудри. Я додаю 2 столові ложки лимонного соку. І вимішуємо. Додаємо ще кілька ложок соку, вимішуємо до тих пір, поки в глазурі не залишиться комочків. Ось вона стала текучою, отже виливаємо її на злегка охолоджений кекс. Для цього можемо скористатись кондитерським мішком. Ну і найцікавіше на завершення – декор. Прикрасити кекс можна ягодами журавлини та розмарином або іншими смаколиками за вашим бажанням. Головне – робити це, поки глазур ще рідка. Уквітчує наш кекс ось такий кремовий цвіток. Як бачите, кекс – це доволі просте блюдо, але в той же час дуже вкусне і рождественське. Так що порадуйте своїх близьких рождественським вкусним кексом. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».